Близько 3-ї ночі, 6 червня, російські війська підірвали дамбу Каховської ГЕС. Вже через 5 годин рівень води в деяких районах став критичним. Люди були вимушені залишити затоплені будинки та рятуватись з мінімальним набором речей. Які наслідки має ця катастрофа для України та світу? Розповідаємо на Visit Ukraine. Як би не намагалась російська сторона звинуватити Україну, та весь цивілізований світ переконаний, що за цим актом тероризму стоїть саме Росія. Президент України Володимир Зеленський зазначав ще у жовтні 22-го року, що окуповану Каховську ГЕС заміновано росіянами. Ба більше, після звільнення правого берега Херсона 12 листопада російські солдати вже намагалися підірвати підконтрольну їм дамбу. Звісно, головним мотивом Путіна для підриву став страх контрнаступу ЗСУ і намагання стримати наших військових. Таким чином, Росія створила одну із наймасштабніших техногенних катастроф за останні десятиліття у Європі. Стихія поширювалася дуже стрімко. У перші дні з водосховища витікало близько 40 тисяч кубометрів води щосекунди. На третю добу середній рівень підтоплення був понад 5,5 метрів. Люди покидали домівки без валіз, залишаючи рідні будинки, не знаючи, чи повернуться. Життя в таких умовах практично неможливе, адже зникли не лише безпечні джерела питної води, а й технічної. Крім того, виник великий ризик інфекційних хвороб, таких як ботулізм, гепатити, холера та сибірська виразка. Причиною цьому можуть стати розмиті поховання тварин та кладовища. Катастрофа на ГЕС викличе як посуху, так і вимивання ґрунтів. Вода з Каховського водосховища використовувалась для зрощення полів Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей, а деякі затоплені території тепер не можна буде використовувати для вирощування овочів та фруктів. Так, близько 10 тисяч гектарів сільськогосподарських земель затоплено на правобережжі Херсону, ще більше на лівому березі. Така ситуація є передвісником продовольчої кризи у бідних країнах та зростання цін на продукти у світі, адже саме південь України постачав зернові культури на весь світ. Руйнування гребель є воєнним злочином, а також актом екоциду, що призводить до масового знищення не тільки рослин, а й тварин. Наразі повністю під водою знаходиться національний природний парк Нижньодніпровський, який налічував 120 цінних видів флори та фауни. Чимало тварин були покинуті на призволяще і залишалися по кілька діб без їжі або навіть в полоні холодної води. Люди з різних куточків України приїхали у центр катастрофи, аби рятувати маленьких друзів. Тварин везуть на перетримку до різних притулків, де, можливо, їх можуть забрати старі власники, якщо такі знайдуться, або малих додому заберуть вже нові господарі. Дякуємо благодійним організаціям та окремо кожному волонтеру, хто допомагав своїми руками рятувати людей та тварин. Разом ми в силах творити добро. Поширюйте це відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступних відео від Visit Ukraine.